щоб ми писали і створювали простір миру, мається на увазі емоційно, інтелектуально і по всякому, в тому числі духовно, тому сьогодні у нас представники не тільки різних націй, але й представники різних релігій, за що ми вам дуже дякуємо. Ми вважаємо, що мир починається з нашого серця, з нашого розуму, з нашої душі, від того, наскільки ми розвиваємося, ростемо, наскільки ми чисті, наскільки ми добрі один до одного, наскільки ми люблячі. Саме зараз цим будемо і займатися, будемо створювати цей простір миру, який починається із серця і від того, що ми один одного не тільки слухаємо, але й справді чуємо. І тому ми спробуємо почути всіх вас. Кожен з вас підготував промову, яка стосується миру. Це буде або фрагмент вірша, який притаманний вашій нації, або це може бути так само фрагмент священного писання, який притаманний вашій релігії. Тому ми сподіваємося почути кожного з нас сьогодні. Я би хотіла від свого боку почати із вірша, щоб так на почин, так би мовити. Насправді вірш не українського автора. Він вірш індійського автора Рабіндраната Тагора, відомого. Я просто відчула, що цей вірш написаний людиною, яка має мир у душі, яка має лад із Богом, і яка бачить світ уже в дуже мирних, приємних кольорах. Називається він «Хай настіж двері». Хай настіж двері, щоб вільно поглянути на небо. Хай запах цікавих квітів увійде в мою кімнату. Хай перший блиск проміння віллється в усе моє тіло, в кожну жилку. Я живу, хай величанні кличі моєму життю, я почую в буйному шелесті розколишу на голосі. Хай рано цим плащем огорне мою душу, як він огортає простір молодої трави. В цьому небі, в цьому повітрі я вчуваю німотну мову любові, яку в житті своєму я зустрів. Отже, я сподіваюся, що ми зараз перейдемо з вами на енергію любові, на енергію миру, на енергію добра,